На початку травня у Кіровограді відбувся обласний чемпіонат з кіокушінкай карате у розділі куміте. Присвячений Дню перемоги, чемпіонат зібрав понад 200 спортсменів з усієї Кіровоградщини віком від 6 до 18 років. У Олександрії на змаганнях представляло 26 каратистів спортивного клубу «Ояма». Це 26-й чемпіонат, участвуємо кожен рік. В этом году было 209 участников с Кировоградской области. Это Кировоград, Александрия, Павлиш и пригласили ребят Запорожья. Обласні змагання видалися насичені та цікаві. Олександрійським каратистам сподобалися. Вихованець спортивного клубу «Ояма» Станіслав Дмитрієв на чемпіонаті здобув срібло у ваговій категорії 25 кілограмів серед дітей віком 6-7 років. Станіслав засмутився, що не вдалося завоювати перше місце, але тренер підтримав маленького каратиста та запевнив, що хлопець виступив добре. В третьому раунді я попав, в одна секунда залишилася, я одному хлопчику попав в голову з-під перешки. І упав, а суддя не побачив, що я попав їм в голову, і дали побіду тому мальчику. А от Максим Ступаєв своїм виступом задоволений. На змаганнях спортсмен провів 4 поєдинки і виборов перше місце серед дітей віком 8-9 років, вагою у 25-28 кілограмів. У мене були суперники в першому поєдинку не сильні. Вторий був бой був такий собі, чуть-чуть сильний. Третій нормальний, четвертий сильний. Мені тренер мій підказував всі удари, які я бив. Мене підтримував мій папа. Я радий був, що я переміг. Не вперше на змаганнях виступав ще один представник спортивного клубу «Ояма» Антон Збарський. І минулого року, і цьогоріч Антонові вдалося завоювати золото чемпіонату. За словами каратиста, секрет такого успіху простий – не боятися і дотримуватися порад тренера. Мені було цікаво участвувати у соревнованнях. Я перемагаю, бо я постійно б'ю голову. Загалом на обласному чемпіонаті 16 каратистів спортивного клубу «Ояма» різного віку завоювали призові місця. Спортсмени вибороли 5 золотих, 8 срібних і 3 бронзові медалі. Ми виступили достатньо неплохо, але, як завжди, хотілося б краще, хотілося б бачити всіх в призах. Ну, є над чим працювати, будемо працювати. Ну, проіграли ті хлопці, які, як правило, участвували перший раз на соревнованнях. Нічого, перший бой тяжкий, далі буде легше. Тренери та спортсмени задоволені. Виступили не гірше, ніж у попередні роки. Каратисти спортивного клубу «Ояма» тримають свій високий рівень.